З припиненням правління Януковича новий Кабмін гадав, як зекономити державні витрати і що робити з нажитим попередниками. Одним із варіантів запропонували продати зайві службові авто, передавши вторговане у держбюджет. Відтак Кабміну вдалося пустити з-під молотка всі заплановані автомобілі, крім 13, причому не продали якраз найдорожчих. Всього виручили 6,5 мільйонів гривень. Ці кошти не пішли на утримання Кабінету міністрів, вони пішли в загальний бюджет, в загальний фонд державного бюджету. Також ми зекономили на бензині, ремонті, заробітних платах ще приблизно 30 мільйонів гривень. Тому, підсумовуючи загальну економію тільки на автомобілях, можемо підсумувати, що це є більше, аніж 36,5 мільйонів гривень за 8 місяців. Непогано пішла справа із продажем автомобілів Тернопільської облради. Виставивши на аукціон 6 лотів, за два етапи вдалося продати 4 з них. Виручку направили в обласний бюджет. Toyota Land Cruiser, яка початкова вартість була 55 200, і кінцевим результатом там було присутніх 4 учасники. І ця Toyota Land Cruiser продалася за 112 608 гривень. Інший лот – це був Mercedes, стартова ціна його була 38 600 гривень, і при кінцевому ціні продажу 61 760 було продано цей Mercedes. Два Деунобіри продали за 20 400 і 22 тисячі гривень. А от на Волги покупців не знайшлося, кажуть в автотранспортному підприємстві. Тернопільська облдержадміністрація ж виставила на продаж всього 2 автомобілі. Також Волгу і Volkswagen Touareg. Але не продала жоден із них. Акціон не відбувся через відсутність заявок покупців. На балансі обласної державної адміністрації є 4 автомобілі. Так. Серед них два автомобілі виставлено на продаж. Один автомобіль, ну, чекаємо процедури, так само, відповідно, він може бути переданий чи управлінню, чи департаменту обласної державної адміністрації, чи районній державної адміністрації. Відповідні заявки вже є, мусить бути розпорядження голови адміністрації на передачу цього автомобіля. Також заради економії бюджетних грошей уряд ввів електронний документообіг в секретаріаті Кабінету міністрів та адміністрації президента. Працюють і над такою системою з Верховною Радою. Наразі вдалося заощадити за один місяць близько 2 тонн паперу. Впродовж року, підрахували у Кабміні, так економиться пів гектара лісу.